Знайти місце, де відкриєш нову точку, це подумати не лише про те, що це місце може дати твоєму бізнесу, а й про те, що твій бізнес може дати цьому місцю. І коли є цей взаємний меч, можна сподіватися, що твій шоурум, простір, магазин тут надовго. Інтуїція, досвід і просто прийти побачити людей навколо – це все працює. Ну і дивись, технології. Коли ти відкрився і хтось проходить повз та чомусь не знає про тебе, дізнається. А ми вже чекаємо. Знаходьте найкраще місце для вашого бізнесу та інформуйте клієнтів поруч. Із сервісами Big Data від Kyivstar Business.